Підготовка до зими триває. З нами на зв'язку Петро Котін, президент «Енергоатому». Пане Петре, вітаю. Вітаю вас. В сенсі вітаю я всіх сьогодні із Днем Державності Української. Також вітаю. Але справи нагальні. Підготовка до зими не терпить протягувань. Наскільки атомна енергетика буде готова до опалювального сезону, за вашими прогнозами? Ми зараз робимо все, що від нас залежить, для того, щоб забезпечити проходження ремонтної кампанії нашими всіма енергоблоками і для того, щоб забезпечити роботу взимку всіма 9 енергоблоками, які зараз перебувають на нашій підконтрольній території. І це 3 атомних станції – Хмельницька, Південно-Українська і Рівненська атомна станція. Звичайно, ми всі продовжуємо сподіватися на те, що Запорізька атомна станція буде звільнена. Що це станеться, звичайно, ми будемо робити також великий обсяг роботи для того, щоб привести її до ладу і також виробляти електроенергію з енергоблоків Запорізької атомної станції. Що стосується інших енергоблоків, зараз ми проходимо успішну, я би сказав, ремонтну кампанію на цих енергоблоках. Зараз у нас на наступному тижні буде включатися ще один енергоблок, який буде виходити з ремонту, тисячник. І таким чином у нас залишиться 2 енергоблоки відремонтувати. І після цього десь на листопад, відповідно до графіку, ми будемо виходити вже 9 енергоблоками в енергосистему. Ви згадали Запорізьку станцію. Ми, звичайно, сподіваємося на її звільнення, але станом на зараз знаємо, що вона замінована. Чи є звідти якісь новини з приводу мінування? Росіяни не планують його знімати? Так, дійсно, вона підтверджена і в тому числі в звітах МАГАТЕ про те, що станція замінована. Про це ми давно знаємо, про те, що вони замінували всі підходи до станції і всі під'їзні шляхи. І сам майданчик станції. І зараз це побачила навіть МАГАТЕ. І в офіційних звітах фактично надала цю інформацію. Так, дійсно, станція продовжує бути військовою базою російських військових. І фактично та окупаційна, я би сказав, зараз нелегітимна адміністрація станції, яка призначена Росенергоатомом, вона не виконує ні українського законодавства, ні вимог Енергоатома, ні вимог ДРУ. ДРУ – це державний регулятор України, який практично контролює ядерну і радіаційну безпеку. Фактично виконуються дії по переведенню енергоблоку номер 4, вже переведений він в гарячий стан, 5 енергоблок переведений в холодний стан, тобто це порушення ліцензій і порушення фактично вимог український щодо ядерної радіаційної безпеки цього об'єкта. Тобто я звернувся з цього стану і до генерального прокурора, і до Служби безпеки України з відповідними заявами про порушення українського законодавства і про створення такого злочину. Але, звичайно, питання основне по Запорізькій атомній станції – це звільнення її від російських загарбників. Після цього, можливо, буде навести лад і з роботою станції, і з фактичним приведенням її, і знищенням всіх цих загроз ядерної та радіаційної безпеки цього об'єкту. Пане Петре, а уточніть, будь ласка, ви сказали, що один з енергоблоків ЗАЕС переведений в гарячий стан. Що це означає? Це означає, що енергоблок розігрітий до нормальних параметрів і, в принципі, з такого стану далі можна запустити реактор, якщо б була така можливість у рашистів. На сьогодні у них такої можливості немає через те, що не вистачає ліній, які всі порушені. Зараз 2 лінії тільки зв'язку з енергосистемою залишаються на Запорізькій атомній станції. Цього недостатньо для того, щоб працювати енергоблоком на енергомережу. Таким чином, в гарячому стані він знаходиться, він забирає електроенергію від енергосистеми України. За рахунок цього працюють великі насоси, які фактично гріють оцю воду. З цієї води першого контура при робочих параметрах виробляється пара з другого контуру, і ця пара потім використовується до власних потреб Запорізької атомної станції. Но використання такого атомного енергоблока для от такого отримання пари – це взагалі не проєктний режим, а це також лежить за межами забезпечення умов безпечної роботи станції. Тобто я правильно розумію, що росіяни таким чином підвищують ризик?
фактично підвищують ризики, вони порушують всі умови ліцензії, які видає атомний регулятор України, і наше розпорядження. Фактично умовами ліцензіями зараз заборонено експлуатувати ці блоки в будь-якому стані іншому, ніж холодні. Зрозуміло. Дякую дуже за ці роз'яснення. Пане Петре, Петро Котін, президент «Енергоатому», був з нами на зв'язку.